Місяць життя на Буремному Сході. Саме стільки були там 125 правоохоронців Вінниччини. Цими вихідними вони повернулися із зони проведення антитерористичної операції. На зміну їм поїхав новий загін наших міліціонерів. Який він схід України вустами боронителів, дивіться далі у сюжеті. 132 міліціонери замінили своїх колег на сході України. У зведений загін увійшли співробітники підрозділів обласного управління міліції, патрульно-постової, конвойної служби та грифону. Переважна більшість з них – добровольці. У зоні проведення АТО загін пробуде місяць. На 4 блокпостах в районі Харківської області, наближеному до Донецька. Особовий склад несе службу по 12 годин і по 6 за день. Основні задачі – це охорона громадського порядка, недопущення правопорушень, організація діяльності перепискного режиму через блокпости. Весь транспорт зупиняється, йде перевірка, люди одні перевіряють, другі забезпечують безпеку. І таким чином ведеться служба. Зміна проводиться особисто на цьому посту раз в 4 години, тому що цей пост він являється одним із небезпечних, тому для того, щоб людям не було, тим більше, що тут нема де відійти, постійно стояти в такій температурі, в такій екіпіруванні, це фізично буває тяжко. Вінницьким бійцям допомагають місцеві жителі. Люди несуть харчі, воду та просять правоохоронців про захист. З Вінниці телефонують друзі та рідні. Навіть незнайомі люди пропонують міліціонерам-землякам грошову допомогу, форму, спецзасоби. Весь підрозділ як одна людина. Родина в опасності. Вся надія на нас. Вихідними до Вінниці прибули 125 міліціонерів зі Сходу. Після короткого відпочинку вони стануть на звичні місця роботи. А тим, хто поїхав на Схід, правоохоронці наказали повернутися живими. Тетяна Орлова, телеканал «Віта».